думаю, что ось каля хати влазю, думаю, що до машини. І знайшов старого лазовика. Ось такі ось фокуси. Дивіться, вон собаки брешуть каля хатов. Так близенько. Як гэта його ніхто не знайшов. Ішов по зимом полі. Дивлюся у лес, думав свіжий. Ось такі ось фокуси. І от этого рожка. Чоловік ходив по металопошуку. Железо, мабуть, шукав. І не зауважив. Ось такі ось справи. Ну що, пока.